Невдовзі у цих стінах будуть виховувати патріотів. Неподалік залізничного вокзалу функціонуватиме дитячо-юнацький центр військово-патріотичного виховання. Ми хочемо навчити дітей любити свою державу, поважати, адже країна, держава полягає не тільки в прапорах, лозунгах, а й в любити природу ту саму, розвиватися як особистість, використовувати ці вміння як особистості на розвиток цієї держави. Створити центр для школярів вирішила громадська організація «Лютич». Разом з однодумцями орендували приміщення, зробили косметичний ремонт і готові розпочинати. Займатися у центрі можуть всі охочі безкоштовно. Діти не будуть сидіти як в школі за звичайними партами, і це не буде по принципу Радянського Союзу, щоб дивитися на плакаті. У нас все відпрацьовується практично, ну, звичайно, що перед цим буде теорія. Для найменших функціонуватимуть гуртки зліпки, вишивки, плетіння та малюнку. Ось тут в нас буде кабінет творчості, тут ми будемо працювати з дітьми. Тут в нас є 12 посадочних місць. А старших навчатимуть військовій справі. Переконують, мають усе необхідне для викладання. Дітей будемо навчати ідентифікувати вибухові речовини, тобто це гранати, чи це міна осколкова, там, фугасна, чи це протитанкова міна. З різними видами стрілкової зброї, це від пістолета до автомата і тих самих РПГ. Навчатимуть дітей волонтери, фахівці з різних сфер діяльності. Є люди, які проходили спеціальні курси і по медицині, і по тактичній медицині, і військову підготовку проходили. У нас є макети зброї, це не бойова зброя, але ми на ній можемо показувати розборку того ж автомата, їхні технічні характеристики. Вже за тиждень дитячо-юнацький центр військово-патріотичного виховання запрацює наповну. Наразі охочих корисно провести дозвілля назбирали на 3 групи. Аби долучитися до навчань, достатньо прийти і записатися. Офіційне відкриття 26 червня. Катерина Золінська, Олег Літвінцев. Новини. Телеканал «Віта».